Про китайський візит європейців, розширення НАТО та візит Лукашенка до Путіна говоритимемо далі. Петро Олещук, політичний експерт, гість сьогодні нашої студії. Я вас вітаю, дякую, що завітали до нас. Пане Петре, ну от ми бачимо, що вже і європейські лідери полетіли в Пекін. Але все-таки, коли Сі Цзіньпін і Китай представив от свій мирний план, то всі думали, що коли китайський лідер полетить до Путіна, то він полетить як миротворець. Вони будуть обговорювати саме шляхи вирішення цієї проблеми закінчення війни Росії і України. Але замість того, щоб обговорювати це питання, вони обговорили економічні питання. Чому так сталося? Ну, ми точний перелік відповідних питань, які вони обговорюємо, які вони обговорювали, не знаємо. Але справді на публіку було винесено лише питання економічні. Це говорить, що інші питання або не обговорювалися, або щодо їх обговорення немає ніякої частини, яку би можна було озвучити публічно. Але тут треба відзначити, що сам по собі так званий китайський мирний план, він достатньо мало наповнений змістом. Він містить лише певні декларації, які виглядають максимально абстрактно. Тобто це, за великим рахунком, навіть не якийсь план, це просто заявка на те, що ти хочеш, чи претендуєш, точніше, на участь у врегулюванні відповідного конфлікту. Тому, знову ж таки, навряд чи Китай в цій ситуації, він справді може бути таким собі своєрідним миротворцем, з однієї простої причини, він достатньо серйозно заглиблений у різноманітні аспекти взаємодії з Росією. І це той факт, який достатньо важко відкидати. І, відповідно, будь-які претензії на нейтральний статус, вони зараз з боку Китаю видаються дещо сумнівними. А візит Урсули фон дер Ляєн і Макрона в Китай спрямований на те, щоб от повернути Китай все-таки в русло миротворця, для того, щоб Китай якось почав впливати на Росію? Ви розумієте, я думаю таким чином, що, мабуть, якраз факт цього візиту, він засвідчує те, що в Європі є достатньо серйозні, мабуть, обґрунтовані сумніви, що Китай навіть от формально зберігатиме довгий час оцей нейтральний, скажімо так, статус, чи претензії на нейтральний статус. Ну і, мабуть, головна мета цього візиту полягала в тому, щоб забезпечити, ну, принаймні, нинішній рівень втручання Китаю в нинішню війну, тобто, щоб Китай не пішов шляхом якогось розширення підтримки Росії, і відповідні ризики вони все ж таки є. Про це були відповідні повідомлення американської розвідки, інших відповідних джерел. Тобто, відповідні ризики вони є, вони нікуди не поділися, і ми розуміємо, звідки вони беруться. Тому що Китай, він об'єктивно, мабуть, більше зацікавлений в збереженні режиму Путіна. Тому що режим Путіна, він повністю йде шляхом передачі Росії в протекторат Китаю. Зараз Китай залишається єдиним, скажімо так, вікном у світ для Росії, засобом відповідного продажу енергетичних ресурсів, інших ресурсів для того, щоб одержувати якісь гроші, ну і багато інших можливостей. І в такій ситуації Китай фактично може висувати Росії будь-які умови, і Росія їх виконує. Оцей візит, до речі, Сі до Москви, це просто був в деяких моментах анекдотичний, наскільки Росія прагнула продемонструвати лояльність. І бордами Москву обклеїли із відповідними заявами про дружбу з Китаєм і тому подібне. Але з іншого боку, я думаю, в Китаї розуміють, що в нинішній ситуації утримувати режим Путіна буде чим далі тим важче. Особливо в умовах того, що насувається достатньо серйозна ситуація, пов'язана з можливістю військової поразки. От. І я думаю, що от Китай ці всі моменти зважує. І з іншого боку, я думаю, що візит європейських лідерів був покликаний продемонструвати Китаю ризики від якогось там заглиблення у підтримку режиму Путіна, того, щоб, знову ж таки, переходити від декларації нейтрального статусу до декларації чогось іншого. От я думаю, це була основна мета. Чи могла обговорюватися питання того, щоб Китай, наприклад, якось впливав на режим Путіна? Я думаю, могло. Чи буде цей вплив здійснюватися? От я, чесно кажучи, маю певні сумніви. Тому що в Китаї для цього було достатньо можливостей і раніше. А як ви думаєте, от європейські лідери приїхали для того, щоб натиснути
на лідера Китаю? Чи все-таки щось запропонувати йому? Я не думаю, що на Китай отак легко можна натиснути. Тому що, ну, все ж таки Китай є достатньо серйозним світовим гравцем. Тут швидше питання не в тиску, тут швидше питання в демонстрації різноманітних варіантів розвитку подій. Сприятливих і несприятливих. Сприятливі, наприклад, все ж таки зберігають відповідний рівень економічних відносин між Європейським Союзом і Китаєм, чому Китай, очевидно, зацікавлений. Несприятливий може якимось чином ставити ці всі відносини під загрозу. Тому що, ну, це ж питання взаємних відносин, це питання, знову ж таки, взаємних вигод і взаємних ризиків. Я думаю, що європейці просто акцентували увагу, що взаємні вигоди у відповідній співпраці, вони набагато більш серйозні, аніж гіпотетичні вигоди від якихось інших варіантів дій. Це не питання про тиск, це питання от саме про таку класичну дипломатію. Ну, до речі, Урсула фон дер Ляйн, вона і раніше займала таку більш жорстку позицію по відношенню до Китаю, і вона навіть казала, що можемо перервати деякі от відносини. А чи може Європа дійсно перервати якусь співпрацю з Китаєм? Ви знаєте, насправді нічого в сучасному світі відкидати неможливо. Що показала російська агресія проти України, як на мене, в першу чергу, і показала всьому світу? Що достатньо складно розраховувати на стійкі і продуктивні економічні відносини із державою, яка характеризується жорстким, недемократичним, авторитарним режимом. Тому що даний режим, він функціонує за своєю власною логікою, і ця логіка, вона передбачає відсутність, наприклад, яких-небудь механізмів стримування противаг. І фактично який-небудь один лідер може ухвалювати рішення, спираючись на якісь свої власні міркування, наскільки би вони не були відірвані від реальності. І це необхідно закладати, що, наприклад, коли ти вибудовуєш відносини, в тому числі економічні, із державою недемократичною, то ти не повинен вибудовувати з ними відносини як з державою демократичною, де є, наприклад, влада, опозиція, ЗМІ, якісь інститути, механізми стримувати і противаг, і, відповідно, вони не будуть чинити якісь відверто ірраціональні дії. У відносинах з режимами недемократичними треба виходити, мабуть, із якихось інших принципів і інших засад. Я думаю, що всі в світі про це достатньо серйозно задумуються, що, ну, знову ж таки, що обумовило можливість російської агресії проти України? Хто вигодував цього монстра під назвою Російська Федерація? Захід і, в першу чергу, Європа за рахунок довготривалих економічних відносин, які накачували їх грошима. Ці гроші йшли на розбудову військової інфраструктури, на все, що з цим пов'язано. І фактично от за ці гроші Росія змогла здійснити агресію. Причому, що зрозуміло, так само, що стратегічно ця агресія була спрямована в тому числі і проти Європи. І я думаю, що всім у світі варто задуматись, а чи варто вигодовувати того, хто завтра, наприклад, може струмити тобі в спину ніж? А як ви вважаєте, чи має Сі Цзіньпін важелі впливу на Путіна? Тому що от ми пам'ятаємо, що під час цього візиту вони говорили, ну, особливо Сі Цзіньпін наголошував на тому, що не можна застосовувати ні хімічну, ні ядерну зброю, і так само не можна розташовувати свої ядерні об'єкти на території інших країн. Тільки китайський лідер виїхав, Путін одразу заявляє про те, що ми в Білорусі будемо будувати сховище і розміщувати там ядерну зброю. Наскільки тут Китай все-таки має вплив на Росію? Я думаю, Китай має вплив на Росію, дуже серйозний вплив. Ну, з однієї простої причини, а як би режим Путіна до цього часу існував без Китаю? Йому б було, м'яко кажучи, важко. Там, звичайно, Лавров би їздив по Африкам і зустрічався із лідерами Еритреї або, наприклад, Зімбабве. Але що би вони могли запропонувати Росії, окрім слів про щиру дружбу африканських народів і Росії? Нічого. А Китай – це, знову ж таки, основний ринок, це основне джерело будь-яких технологій. Як показує відповідна практика, саме от Китай є основним обхідним шляхом для того, щоб різноманітні технології заходили в Росію. Ну, вони б не змогли воювати без підтримки Китаю, нехай навіть на такому рівні, яка вона є, неформальна, неофіційна, з цілою низкою відповідних застережень. Але, ну, я мабуть, треба говорити не про підтримку, а про взаємодію з Китаєм. От поки що на рівні взаємодії з Китаєм. Але без цієї взаємодії з Китаєм путінський режим би не зміг до цього часу продовжувати війну. І це факт. Відповідно,
Китай справді має найширший механізм, найширший перелік інструментів, як впливати на Росію. Якщо в якихось питаннях він на Росію не впливає, ну, можливо, він не так сильно і хоче на неї впливати в відповідних ситуаціях. Ну, от, знову ж таки, хоче, наприклад, путінський режим поблефувати і підняти ставки шляхом розміщення ядерної зброї в Білорусі. Ну, в принципі, я не бачу якихось відповідних причин, чому Китай якось повинен цьому серйозно протидіяти. Мова ж не йде про її застосування. Я думаю, що питання застосування якраз дуже серйозно обговорювалося. І Китай справді об'єктивно не зацікавлений, щоб в Євразії, не так уже сильно далеко від Китаю, хтось застосовував ядерну зброю. А от відповідні дипломатичні ігри, тиск, блеф, сам Китай це дуже активно використовує. Я не думаю, що вони якось будуть принципово заперечувати проти того, що хтось іще буде застосовувати відповідні інструменти і механізми. Тому я переконаний, що засобів впливу з боку Китаю на Росію дуже багато. Якщо вони їх не застосовують, то, мабуть, не сильно хочуть. Ну, до речі, минулого тижня Сі Цзіньпін сказав на засіданні уряду, що Китай готується до війни. Це було попередження комусь? Це ось останнє китайське попередження? Чи все-таки це блеф? Ви знаєте, я, наскільки пригадую, там трохи було це все більш хитро і більш по-китайському. Тобто це відповідні публікації в ЗМІ на основі аналізу цілої низки виступів лідера Китаю за останній час, в яких, знову ж таки, не зовсім однозначно і формально, але все одно була низка натяків про те, що треба готуватися до війни. Тобто китайське керівництво, воно в таких випадках практично ніколи не говорить все прямо. Це от відповідна ситуація натяків, якихось відповідних недомовок, якихось... На кого вони спрямовані? Очевидно, на Сполучені Штати, на Захід. Демонстрація, що вони серйозно налаштовані, що вони серйозна сила, що вони готові використовувати будь-які засоби. Ну, така от собі гра, обмін відповідною серйозністю своїх заяв. А як ви зараз оцінюєте відносини Сполучених Штатів і Китаю? Вони погіршуються? Вони, очевидно, погіршуватися почали не вчора, погіршується тривалий час. На це є, мабуть, цілком об'єктивні причини. Причини достатньо комплексні, але поки що певної межі вони не переходять. Хоча, очевидно, що всі починають готуватися до будь-яких наслідків. І те, що, наприклад, Сполучені Штати переміщають... достатньо серйозно зосереджуються на Тихоокеанському регіоні, вибудовують нові альянси, міркують щодо і починають конкретні кроки щодо відновлення військового потенціалу в цьому регіоні. Це говорить про те, що вони налаштовані достатньо серйозно і не розглядають це виключно як якусь дипломатичну гру, як обмін якимись погрозами з якимись політичними цілями. Тобто вони налаштовані достатньо серйозно. Чи означатиме це, що ескалація буде рухатися і далі в відповідному напрямку автоматично? Я думаю, не означає. Тому що все ж таки гравці в цій ситуації, я думаю, є достатньо раціональні. От ми з вами говорили про напад Росії на Україну. Зараз всі абсолютно визнають, що цей крок, окрім того, що він був абсолютно беззаконний, абсолютно із порушенням всіх норм, правил і взагалі будь-яких уявлень про сучасні умови співіснування людей, він, крім того, був абсолютно ірраціональний. Тому що був заснований на якихось абсолютно вигаданих умовах. Все ж таки, я думаю, що в ситуації відносин між Китаєм і Сполученими Штатами гравці все ж таки діють набагато більш раціонально. Так, але дивіться, от США виступає за єдиний і підтримує єдиний Китай. Але, тим не менш, зустрічається з представниками, от навіть минулого тижня пройшла зустріч представника Тайваню в Вашингтоні, на що теж відреагували в Китаї. Ну, розумієте, це дуже давня історія, яка має свої початки задовго до будь-яких історій, які ми зараз обговорюємо. І питання відносин з Тайванем, і питання, знову ж таки, офіційної підтримки територіальної цілісності суверенітету Китаю. Тобто вони, з одного боку, підтримують, але підтримуючи на словах, знову ж таки, територіальну цілісність суверенітет Китаю, вони ж не говорять, який це має бути Китай. Це не обов'язково має бути, наприклад, суто комуністичний Китай у вигляді КНР. Це може бути і, наприклад, яка-небудь відроджена
Китайська Республіка. Тому це дуже така складне питання, яке потребує достатньо серйозного ґрунтовного обговорення. Але в будь-якому випадку, незважаючи на те, що із Тайванем Сполучені Штати не мають якихось офіційних відносин, не визнають існування їх як окремої держави. Визнають, знову ж таки, що це з юридичної точки зору частина Китаю, все одно Тайвань залишається дуже важливим елементом безпеки в регіоні. І, знову ж таки, очевидно, що Сполучені Штати будуть продовжувати нарощувати підтримку. Ми знаємо, що останнім часом є багато публікацій на цю тему про можливі плани захисту Тайваню від гіпотетичного вторгнення з материкового Китаю, про те, як це все може бути облаштовано, які є проблеми, які виклики в цій ситуації постануть перед Сполученими Штатами. Це, насправді, зараз є, я думаю, предметом дуже такого серйозного аналізу в Сполучених Штатах і прорахунку відповідних варіантів. Я думаю, що якісь кроки серйозні в цьому напрямку ми побачимо в найближчим часі. Давайте далі поговоримо про спроби тиску Росії на Європу і про розширення НАТО, але спочатку невеликий сюжет. Сайт тимчасово недоступний. Німецькі державні установи та інституції стали мишенями масштабної хакерської атаки. Які портали припинили свою роботу і хто може стояти за кібернападом, дивіться у наступному матеріалі. Офіційні сайти земельних урядів Німеччини, федеральних та регіональних міністерств та поліції. На цьому тижні усі ці веб-сторінки користувачі не могли завантажити годинами. Кілька діб поспіль сайти зазнавали масштабних кібератак. Вкрасти важливі дані хакерам не вдалося, утім вони змогли паралізувати роботу десятків відомств. Постраждав і сайти з відбудови України, який нещодавно офіційно запустив німецький уряд. Такий собі віртуальний майданчик для всіх охочих допомогти нашій державі. Сайт з відбудови України атакують, до речі, не вперше. Цю платформу Міністерство економічного розвитку Німеччини урочисто презентувало у кінці березня. І відтоді її роботу постійно намагаються паралізувати кіберзлочинці. Одна із спроб, наприклад, тривала майже 7 годин. Німці, впевнені, за цими атаками стоять проросійські хакери під підозрою група «Кілнет». Російський слід вбачають і в усіх останніх хакерських атаках проти німецьких установ та інституцій. А останнім часом кількість віртуальних нападів суттєво зросла. Наймасштабніший стався одразу після того, як Німеччина оголосила про передачу Україні танків «Леопард». Задля помсти російські хакери атакували сайти німецьких оборонних концернів, міністерств та аеропортів Дюссельдорфа, Гановера, Ерфурта та Нюрнберга. Атаки були одночасними та ідентичними. Хакери створили таку кількість зовнішніх запитів, що сервери просто не витримали і від перевантаження зупинили свою роботу. Про необхідність посилити кібербезпеку у Німеччині почали говорити одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну. Торік у жовтні з посади гучно звільнили очільника Федерального відомства з безпеки у галузі інформаційної техніки Андре Щонбома. Чиновника, який відповідав за кіберзахист держави, запідозрили у зв'язках з Росією. А міністерка внутрішніх справ Німеччини оголосила про збільшення фінансування інформбезпеки та намір найняти на роботу найкращих IT-фахівців. З огляду на загарбницьку війну Росії проти України, ми бачимо, наскільки тісно взаємопов'язані зовнішня та внутрішня безпека. Особливо це стосується кібербезпеки. Ми бачимо, наскільки для держави важливі безпечні цифрові системи, процеси та структури. Інвестиції у нашу кібер та інформаційну безпеку – пріоритет. В офіційному Берліні бояться, що російські хакери не обмежаться атаками на сайти та портали і рано чи пізно візьмуться за критичну інфраструктуру. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Нагадаю, гість нашої студії сьогодні Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, якщо я не помиляюся, от минулого року на нас було скоєно більше 10 тисяч хакерських атак. Це дані СБУ. От бачимо, що вже Німеччина, інші країни теж потерпають від цих хакерських атак. Це теж спроба тиску на інші країни. Так, це спроба тиску. Більше того, це вже навіть не просто спроба тиску, це своєрідні елементи гібридної війни, яку веде Росія проти Заходу. Ми пам'ятаємо ситуації, пов'язані із атаками на Сполучені Штати. Ми пам'ятаємо і інші аспекти відповідного втручання. Ну і справді, от, наприклад, і Україна зазнавала відповідних масштабних атак. Тому це елемент ведення бойових дій іншими засобами за сучасних умов,
І очевидно, що всі в світі надають цьому достатньо серйозне значення, якщо врахувати, знову ж таки, рівень технологічного забезпечення сучасного світу і значимість відповідних технологій для сучасного світу. Ну, до речі, в мережі з'явилися засекречені дані про те, що Сполучені Штати і НАТО хочуть розширити допомогу Україні. Це, кажуть, такий, от, знаєте, прорив російських спецслужб. Наскільки це може нам зашкодити? Ой, ви знаєте, чесно кажучи, стосовно цих саме даних, я про них так само сьогодні зранку прочитав. Там в мене є певні сумніви щодо джерел цієї інформації, щодо причин її оприлюднення, тому я поки що утримуюсь від коментування саме цього конкретного епізоду. Але те, що відповідна робота ведеться, буде вестися і проводиться на достатньо серйозному рівні, це факт. Крім того, так само в ЗМІ з'являлося неодноразове повідомлення про те, що Росія так само в цій ситуації, в цьому конкретному напрямку, не сама, а має певних союзників за межами Росії, які допомагають здійснювати відповідні кібератаки. Тому це, знаєте, от справді масштаби кібервійни, вони виходять за межі от на даний момент суто військового протистояння Росії і України. Туди залучені набагато більше держав, які з одного боку і здійснюють атаки, а з іншого боку є об'єктом для цих атак. А як це можна стримувати? Ну, наприклад, якщо для того, щоб країна не розвивалася, накладають там економічні санкції, да? От як зараз на Росію, для того, щоб вони не могли виготовляти озброєння, для того, щоб погіршувався сам стан всередині країни. А що робити от з цими кіберкампаніями? Як на них можна впливати? Ну, я думаю, що тут з фахівцями це треба окремо обговорити, яким чином на них впливати. Але просто хочу прокоментувати, що санкції, вони, я думаю, показав сучасний світ, що санкції, їхній вплив на кінцевий результат є достатньо обмежений. І все ж таки, хоча санкції впливають на Росію, на її спроможності, наприклад, продовжувати війну, але, як показала практика, не зупиняють ці можливості. Так званий паралельний експорт, різноманітні інші засоби, як Росія одержує через треті руки потрібні їм компоненти. Тому все ж таки, от, я думаю, сподівання на Заході, які були достатньо серйозні, що от можна, в принципі, регулювати всю світову політику методом накладання чи зняття санкцій і таким чином от визначати всі процеси в світі, вона, мабуть, була дещо перечасною. У сучасному світі все ж таки треба не забувати і про класичні інструменти політики, в тому числі і про військові інструменти. І недаремно Україна постійно наголошує, що, звичайно, ми чекаємо подальшого санкційного тиску на Росію. Але ключовий аспект – це підтримка України озброєння. Про це, знову ж таки, і президент України постійно говорить, і нещодавній візит в Польщу був цьому присвячений. Тобто, паралельно санкції, але паралельно треба в першу чергу турбуватися про те, щоб Україна мала достатню кількість озброєнь, щоб бути спроможною відбити цю російську агресію. Тому що, на жаль, санкційні інструменти, навіть враховуючи те, що вони запроваджуються довго, непослідовно, обмежено, постійно шукають якісь способи, як їх обійти, вони самі по собі ситуацію не вирішують. Взагалі не вирішують? Ну, наприклад, самі по собі. Це, на даний момент санкційні інструменти – це, в першу чергу, інструменти додаткові. Інструменти, які забезпечують відповідне сприяння вирішенню тих або інших задач. Стосовно санкцій в сфері, наприклад, кібербезпеки, ну, це, я думаю, достатньо цікаве окреме питання, яке потребує, знову ж таки, окремого обговорення із фахівцями. Тому що все ж таки сфера достатньо, як на мене, специфічна. І я, чесно кажучи, не можу вам сказати про якісь кейси успішного чи неуспішного застосування санкційних механізмів саме в цій сфері. Тобто до цього питання треба комплексно підходити? Звичайно. Звичайно, комплексно до всіх питань треба підходити. От, але, ну, зрозуміло, що в будь-якому випадку санкції необхідно зберігати і нарощувати в усіх напрямках, які є дошкульними для Росії. От, але санкції – це не альтернатива для військової підтримки, а просто от певний додатковий шлях, як її посилити. Ну от минулий пакет санкційний, там вже входили те, що ви вже зазначили, це обмеження цих санкцій, тому що через треті країни Росія обходить санкції. От, до речі, вчора, здається, була інформація про те, що в Грузії наклали санкції теж на 4 суддів.
які теж допомагали обходити санкції Росії. Їх пов'язують з мільярдером грузинським. Так, ну, але все ж таки, поки що цей підхід, ця політика недостатньо послідовна, тому що все ж таки от обмеження різноманітних інструментів обходження санкцій, вони, як на мене, поки що є недостатнім. Так само недостатнім є і застосування санкцій по відношенню до окремих сфер. Ну, класична ситуація – це санкції стосовно російської атомної сфери, зокрема Росатому. Ми знаємо, що Росатом не просто уже відповідний інструмент для Росії заробляти гроші, це, крім того, вже інструмент якихось паралельних закупівель, тобто це вже перетворюється на якусь окрему бізнес-імперію в рамках Росії, і тому ставиться питання про необхідність санкційного обмеження, і тут одразу постають окремі держави Європи, які мають з Росатомом достатньо серйозні економічні відносини, і вони проти цього заперечують. І це так само проблема санкційної політики, що завжди знайдеться хтось, кому от ці санкції не потрібні. З тих менших причин. Коло цих країн? Ну, тут єдиний спосіб – це розрив відповідних економічних відносин між Росією, наприклад, як об'єктом відповідних санкцій, і цими державами. І цей процес, він, в принципі, в Європі триває, якщо ми подивимося, як, наприклад, відбувалася переорієнтація тієї самої енергетики європейської, як це все відбувалося. Тобто зміни, насправді, вже відбулися достатньо серйозні і значні. Але, ну, очевидно, не повністю. І тому постають усі всі проблеми. Тому санкції впроваджуються не тоді, коли вони потрібні, а пізніше. Затягуються на якісь місяці, дні. А кожна затримка із впровадженням санкцій – це завжди можливість для Росії накопичити додаткові ресурси. На ці ресурси, знову ж таки, мобілізувати якихось чергових мобілізованих громадян, послати їх на фронт. Ну, коротше кажучи, це от така достатньо складна проблема. І вона показує, що санкційні механізми так само потребують достатньо серйозного перегляду в контексті їхньої ефективності. Тому що вони ефективні, коли вони впроваджуються в потрібний час, а не через там місяці чи там, наприклад, півроку відповідних дискусій. От ви зазначили, що головне не тільки санкції, а й зброя. І 4 квітня НАТО розширилося ще на одну країну, додалася Фінляндія, незабаром, я сподіваюся, що додасться і Швеція. Як ви вважаєте, це програш Путіна чи ні? Ну, звичайно, це програш Путіна, але тут питання в іншому, що цей програш, він показує насправді всю брехливість російської пропаганди, яка виходила із того, що, наприклад, от вони втручаються в внутрішні справи України, розпочали в 14-му році війну, потім розпочали в 22-му році широкомасштабне військове вторгнення, тому що от вони от дуже бояться, що НАТО наблизиться до їхніх кордонів, там і буде розміщувати якісь відповідні свої озброєння. Будь ласка. За підсумками цієї війни, НАТО наблизилося, вже не тільки наблизилося до кордонів, вони знаходяться безпосередньо на відстані артилерійського залпу від Санкт-Петербургу. Яку це викликало реакцію з боку Росії? Ну, лише якісь абстрактні заяви. Ну, ми якось будемо реагувати, щось ми будемо розміщувати і тому подібне. Тобто, вони показали, що насправді їх це не хвилює. Тобто, насправді, ніякої загрози з боку НАТО вони не бачили. А цей привід, начебто, стосовно інтеграції України в НАТО, вони використовували суто для того, щоб обґрунтувати свої імперські зазіхання і прагнення переглянути кордони в Європі в 21-му сторіччі. От, власне кажучи, і все. Але, звичайно, що всі будуть сприймати це як програш Росії, тому що от тут варто нагадати, що у нас тривалий час використовували термін «фінляндизація», як, знову ж таки, якийсь гіпотетичний шлях для України. Тобто, що означала фінляндизація? Це нейтральний статус на стиці от двох, знову ж таки, ворогуючих блоків. І справді Фінляндія була дуже довго нейтральною. Це за підсумками, знову ж таки, Другої світової війни. І це багатьма в світі, багатьма дипломатами розглядалося як одне із головних досягнень дипломатії Радянського Союзу. Що вони домоглися того, що, наприклад, країни Скандинавії, окрім Норвегії, вони не вступили в НАТО, відповідно, вони створювали такий собі своєрідний буфер між ними та тоді ще Радянським Союзом, і це було велике досягнення. І от Путін, який дуже любить розмірковувати про досягнення і велич Радянського Союзу, він одне із найбільших досягнень радянської дипломатії, він сам взяв і перекреслив. От завдяки своїй агресивній політиці і неспровокованій агресії проти України. Як ви вважаєте, це якось вступ Фінляндії в НАТО якось змінить розстановку сил або безпеки на континенті?
Ну, ми бачимо, що, в принципі, от не залишається все менше держав, які декларують свій нейтральний статус. Тобто НАТО посилюється, НАТО зростає. Для НАТО Збройні сили Фінляндії – це достатньо серйозне практичне посилення. Я не маю сумнівів, що через невеликий проміжок часу до НАТО приєднається і Швеція. А сьогодні я прочитав ще новину про те, що навіть Ірландія вже розмірковує про те, що їм треба переглянути свій нейтральний статус. Ну і очевидно так само подумати про приєднання до НАТО. Тобто НАТО, про який про цей альянс тривалий час після завершення холодної війни говорили як про атавізм, як про те, що втрачає своє значення, свою роль, що не дуже потрібне після завершення холодної війни. Ми бачимо, що воно перезавантажується, воно набуває нового імпульсу в своєму існуванні. Зараз Європу буде чекати глобальне переозброєння армій, відновлення бойового потенціалу. І в кінцевому рахунку це означає повернення НАТО як такої достатньо серйозної геополітичної сили. І зрозуміло, що якщо НАТО повернеться із усім своїм об'єднаним потенціалом економічним, військовим, відродить його, відновить його, то Росія путінська – це, м'яко кажучи, не те, що не конкурент. Це взагалі якесь ніщо на тлі цього НАТО. Україна перезавантажує НАТО зараз? Виходить так, виходить, що так, хоча, звичайно, ми цього всього не хотіли. Ми би хотіли бути, мабуть, суб'єктом, точніше, учасником НАТО, а не тим, хто виступить засобом перезавантаження НАТО, щоб, знову ж таки, Україна була приєдналася до НАТО, щоб війни не було проти України, не було російської агресії проти України, щоб Україна була в цій ситуації, в такій, ну, в безпечній ситуації. І зараз ми бачимо, що всі в Європі декларують визнання помилок минулого, зокрема помилок саміту 2008 року, коли Україна так і не одержала ПДЧ, хоча всі чого чекали через позицію окремих європейських держав. Так само лунають відповідні, скажімо так, сумніви, відповідні висловлювання того, що це було помилкове рішення стосовно, наприклад, позбавлення України ядерного потенціалу, тобто відбувається тотальна переоцінка. Нам-то, звичайно, зараз від цього нічим не легше, від того, що вони визнають свої помилки. Ну, але принаймні визнання помилок – це хоча б якийсь шлях щодо їх подальшого виправлення і зміни ситуації. І я думаю, що всі ми в Україні маємо повне право чекати конкретики щодо подальшого шляху України до НАТО вже на найближчому саміті. Я знаю, що зараз, знову ж таки, в ЗМІ публікується інформація, що триває відповідна дискусія. Президент України з цього приводу висловився недвозначно, що ми чекаємо конкретики на цьому шляху, тому що Україна вже подала відповідну заявку щодо приєднання в НАТО. Звичайно, ми розуміємо, що цей шлях не буде швидким і буде безпосередньо залежати від ходу бойових дій, але все одно, ми чекаємо конкретики, і оскільки Україна справді є ключовим, і вона показала себе ключовим елементом безпеки Європи, то я думаю, що ми маємо на цю конкретику повне право. Пане Петре, я вам дуже вдячний за цю розмову. Дякую. За те, що ви завітали до нас у студію. Будемо чекати вас ще. Дякую. Це був Петро Олещук, політичний експерт.